на завершальному етапі нашої партисипативної програми 4-го блоку екології. В цьому блоці учасники нашої партисипативної програми навіть в посадці беруть дуже активну участь, що є особливістю саме цього блоку. Ми, як зазвичай, зібрали 15 людей, які хотіли пошукати, які є проблеми в сфері екології в місті. Модерувала Анжеліка Зозуля цього разу, і ми зупинились на таких 3 проблемах, як проблема правильного компостування, брак вертикального озеленення і антропоцентризм. Наразі перемогла проблема з вертикального озеленення, і це значно легше вирішити, ніж проблему антропоцентризму. Перемогло ОСББ на Героїв УПА, ми знаходимося зараз, і засаджуємо цю сіру стінку. На конкурс подалась якась кількість локацій, вони були дуже різні. Була одна з причин, чому ця локація набрала достатньо багато балів, бо ми бачимо, що тут у нас бруківка і бетон, і відповідно, якщо дати сюди виногради, які зможуть закрити стіну, це суттєво збільшить кількість озеленення на цій території. Щоб реалізувати цей проект, ми взяли ті лунки, в яких нам додаткова висота дозволяла це зробити. Ми в першу чергу захистили дерева. Ми зробили такий сухий колодязь навколо стовбуру. І навколо ми засипали ґрунт, висадили рослини, які привезли. І наступний крок – це гарно ці рослини пролити і засипати мульчою. Ми ще це будемо робити, щоб зменшити випаровування влаги, наскільки це можливо. Є розуміння того, що середньовічне місто або навіть і такі забудови, в щільність забудови зайти горизонтальними якимись посадками, полями, садами складно, а вертикальне озеленення має ряд переваг. Багаторічні в'юнкі рослини в місті – це дуже гарне рішення в умовах дефіциту землі, відкритого ґрунту, який ми можемо використовувати для висадки рослин. І при цьому в нас у місті багато стін або заборів, відповідно, по яких ці в'юнки можуть підніматися, витися. Також ці рослини є багаторічними. Якось прикрасити оцей паркан, крім вертикального озеленення, просто немає можливості, бо навіть прохотіли тут викопати ямку і тут під бруківкою сплошний бетон. Жити в бетонному гетто, що в нас зараз тут, принаймні в нашому кварталі, дуже складно і воно трохи гнітить. Відповідно, хочеться більше зелені і щоб якось воно, ти приходив додому, не дивився на сірі стіни і тому подібне. Є проблема брак вертикального озеленення. Зробили посадку, зробили методичку і можна рухатись далі. Теоретична сторона – це добре, але практична сторона – це якраз те, що тобі дає оце відчуття, що саме ти якось до чогось долучаєшся, що саме ти що створюєш. Тому що в програмі в нас було передусім ніби як теоретичне планування, а тут приємний такий, де робота, на яку ти точно можеш озирнутися і побачити, що ти зробила. Мене звати Уляна Гримоліна, я директор школи насправді. Тут, як я опинилася, живу в цьому прекрасному будинку, тому ми вирішили податися на такий цікавий проєкт, який побачили у Фейсбуці, заповнили заявку, написали мотивацію, чому саме наш, бо в нас тут шалено гарна стіна, яку ми утеплили, доглянули і завжди хотілося на ній щось мати. Вирішили скористатися тим шансом, аби податися на проєкт, і дуже втішилися, коли ви нам відтелефонували і сказали, що ми можемо втілити мрію в життя насправді. Тому ми за це дякуємо. Ми намагаємося всі потрошку доглядати, дітей до цього привчаємо, поливаємо, щось висаджуємо, над чимось експериментуємо, тому всі загалом разом працюємо над цим. У Фейсбуці побачили оголошення, але насправді про це дізнався мій чоловік, який військовослужбовець. Задзвонив, сказав, ось є класний проєкт, треба заповнити заявку. Чітко проконтролював, чи я її заповнила цю заявку, і тоді вже, власне, ми її подалися. Я сподіваюся, що не одне вертикальне озеленення з'явиться. Після нашої екскурсії, взагалі після того проєкту, з'являється таке нове для мене візуальне спостереження. Я проходжу Львовом і я оцінюю будинки, де би ще можна було посадити. І що посадити? Чи виноград вічі, чи гліцинію. Тобто чомусь ти тепер на це дуже звертаєш увагу.